Застосувати щодо підозрюваної Бабкіної Катерини Володимирівни 26.03.1982 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без визначення розміру застави. Суддя більше години була в нарадчій кімнаті і врешті вирішила, що аргументації прокурорів достатньо для того, щоб заарештувати підозрюваного. Злочин вчинено з застосуванням насильства. Насильство, яке підпадає під дію закону про, скажімо, є особливо тяжким злочином. Відповідно, передбачено за санкцією статті покарання до довічного позбавлення волі. Я вважаю, що такі особи є небезпечні, і ми не знаємо, чого очікувати, і в зв'язку з цим клопочемо, це по-перше. По-друге, тобто є підстава вважати, що особа може вчинити якісь інші правопорушення. Крім того, на сьогоднішній день ми розуміємо, що в підозрюваної вже немає соціальних міцних зв'язків і, відповідно, можливо, переховування. Засідання відбувалося за зачиненими дверима, тому про мотиви злочину дізнатися не вдалося. Не розповіла про це і адвокат підозрюваної. Ви розумієте, є конфіденційне побачення, є саме право особи на особисте життя. Я не можу це коментувати. Ці відомості мені стали під час конфіденційного спілкування з моєю підзахисною, і на даний час я прокоментувати це не можу. Озеро Срібний Кіл на столичних Осокорках. Саме сюди, за словами підозрюваної, прийшли купатися діти, і тут виявили їх тіла в неділю вранці. За орієнтуванням, її було затримано нарядом патрульної поліції поблизу міста Чернігів, куди вона йшла пішки в неадекватному стані. Після чого туди виїхав чоловік, він її достав ввечері вже до Дарницького управління поліції. До трагедії підозрювана працювала у дитячому садку. Півроку тому розлучилася з чоловіком.